виборців. Глядач спитав, що б ви зробили в такій ситуації на місці президента? Як правильно себе повести? Глядач, ви насправді уточніть. Глядач спитав не просто, щоб я зробив, а щоб я зробив, якби в мене були офшори. Ярослав пише, що б ви зробили на місці президента, якщо був би такий скандал щодо вас? Так. Перше, такого скандалу щодо мене бути не може, тому що в мене немає, не було і не буде ніяких офшорів. Тому що я живу в Україні, все, що в мене є, все в Україні. Паспорт в мене український, податки я чесно плачу в Україні. Друге, що я хочу сказати. Коли розказують нам, що вони робили офшорні компанії, щоб уникнути тиску Януковича, офшорні компанії робляться не для того, щоб уникнути тиску, на сатиру. Офшорні компанії робляться для того, щоб вивести гроші і не платити податки. І не треба тримати нас за дурнів. Всі знають, для чого робляться офшорні компанії. Більше того, що випливає із інтерв'ю Зеленського? Зеленський підтвердив, що в нього є офшорні компанії. І більше того, ми не знаємо, чи працюють вони зараз. Друге, Зеленський не спростував, що він отримав від Коломойського, від компаній, пов'язаних із Коломойським, 45 мільйонів євро. Чи морально, чи аморально президенту мати офшорні компанії і виводити через них гроші? Відповідь на це питання, я впевнений, дадуть українці на виборах. Ось будуть вибори нові президентські. Я переконаний, що люди оцінять і скажуть, морально чи аморально президенту мати офшорні компанії, виводити гроші і не платити податки. А тепер щодо юридичного питання. Отут повинна бути прозорість, ясність і чіткість. І я абсолютно впевнений, що сам Володимир Зеленський у цьому має бути зацікавлений. Тому що сьогодні 600 міжнародних журналістів-розслідувачів підозрюють, звинувачують президента України у несплаті податків, відмиванні коштів. Сьогодні всі провідні ЗМІ друкують фотографію президента України у компанії найбільших корупціонерів світу. Я думаю, що це принижує не тільки Зеленського, ця компанія. Це принижує кожного українця. Це принижує нашу країну. І президент Зеленський, я впевнений, він не хоче бути в цій компанії. Якщо ти не хочеш бути в цій компанії, якщо правда за тобою, він повинен пояснити. Не просто сказати, ми не відмивали гроші. Любий так скаже, покажіть мені того, хто відмиває гроші, що він скаже, що я відмиваю гроші. Він завжди скаже, що я не відмиваю гроші. Тому треба ясність і чіткість, розслідування. Звідки гроші прийшли? Покажи українцям, позви. Он журналісти пишуть, що за 3 тижні до оприлюднення розслідування звернули за запитами, на 3 сторінках задали питання президенту, не отримали відповіді. Я б на місці президента відповів би. І не через 10 днів після виходу фільму, а в той же день, до виходу фільму. Я дав би відповідь, коли я знаю, що я чесний, що я плачу податки, що я не відмиваю гроші, що не мій партнер Коломойський, що я не участвував з ним разом у розкраданні коштів Приватбанку. Я відповідаю зразу, коли мені нема чого ховати, на кожне питання. Відповідь, чесна, прозора відповідь на кожне питання. Це плюс Зеленському, це плюс Україні, тому що коли президента України підозрюють у відмиванні коштів, він руку не пожимає ми у цивілізованому світі. Від цього програє Україна. Це питання безпеки, це питання дипломатії, це міжнародна політика. Нам не треба президент кульгавий, нам не треба президент, який виходить на сторінках світової преси у компанії корупціонерів. Нам треба той чесний президент, який йшов на вибори і казав, що він самий чесний. Я хочу такого президента мати для країни, а не президента, якого звинувачують, що він партнер Коломойського і получав частину коштів, які вкрадені із Приватбанку. Тому прозорість і чесність, я вважаю, що це те, що сьогодні треба і для суспільства, і для міжнародної спільноти, і для самого Володимира Зеленського. Тому що президентство закінчується, а життя продовжується. І по цьому життю треба йти чесно.